Власне, ми будемо зараз відчуємо себе тими давніми китайцями, старосвітськими китайцями, які вигадали отак дивитися сувій з правого боку вліво йти, потрошечку скручуючи цей бік. І розкручуючи так приблизно на лікоть, ну, на 30 десь сантиметрів, шматочок того краєвиду або морту, що завгодно, жанрової сцени, яка буде поставати перед нами. Ось, будь ласка, ось наші рибалки тягнуть сітку, відбивають ритм для своєї роботи. Насправді мені дуже цікаво самі все це роздивитися, тому що весь час сувої у наших фондах згорнуті так, таким чином сувій, і ми в трубочку, ми не можемо самі весь час їх дивитися. От, цей сувій приписувався художнику 16 століття, звичайно, це пізніша копія, не раніше 18 століття. На ній зображено різні способи рибалки в старому Китаї. Ось перша сцена – це два човни, на яких стоять люди з барабанами, відбивають ритм для роботи. Двоє чоловік з веслом або з багром, щоб правити човном, утримувати його як слід. Ще на кожному човні є людина або дві, які розкривають кошик, де буде риба. Ну і ось, власне, сама сітка йде по боку. Оце перший спосіб, коли два човни тягнуть одну велику сітку. Звиваємо цей сувій з правого боку вліво, рухаємося. Зараз розкриємо наступні 30 сантиметрів, або краще скажемо, наступний чин, наступний лікоть. Тут так само йде рибалка з неводом. Вже до рибалок чоловіків додається мама з дитиною, яка також...